Доброго дня! Мене звати Оля Кенс, я українка. За освітою я дизайнер меблів та інтер'єрів і працюю за спеціальністю вже більше ніж 20 років. Мене завжди манило прекрасне, хотілося завжди вчитися, розвиватися, вдосконалюватися, освоювати різні види та техніки мистецтва, такі як живопис, графіка, скульптура, вироби з епоксидної смоли, бісера та соломоплетіння. Я захопилася різьбою по яєчній скорлупі, хоч завжди розписувала писанки в традиційному українському стилі. Я неодноразово брала участь у різноманітних міжнародних конкурсах, де мої роботи займали призові місця, де отримувала і критику, і похвалу, і дуже цінні рекомендації професіоналів. Також мене запрошували на пленери та майстер-класи в Кашубський народний університет в Польщі. Я отримувала неймовірне задоволення, спілкуючись з талановитими майстрами та художниками. Задоволенням вчилася у них і тішилася, коли могла показати свої вироби, свої вміння, поділитися своєю частинкою. Та найбільше я захоплююсь виготовленням біжутерії в техніці wire-wrap з використанням міді, срібла, різних каменів дорогоцінних та напівдорогоцінних, бісеру. Це мені найбільше вдається і найбільше мені лежить душа до такого. В своїх роботах я прагну передати не тільки там креативність, оригінальність, гармонію, але й розкрити індивідуальність моїх замовників чи зробити щось для себе під свій настрій і свій стан. Міжнародний конкурс Golden Time Talent дав мені нові враження та емоції. В 2022 році мої роботи зайняли другі та треті місця, і це мене надихнуло на створення зовсім іншої роботи. А недавня подорож в Лондон відкрила для мене нові можливості. Я познайомилася з багатьма талановитими митцями і отримала незабутні враження від цієї країни. Ці шахи я зробила для особливо дорогої мені людини, яка любить оригінальні та ексклюзивні речі, вклала в них всю свою любов та майстерність. Багато переглянула ідеї інших майстрів, різних стилів та способів виконання і придумала свої неповторні фігури. Вирішила працювати зі сріблом та дорогоцінними каменями. Фігурки зроблені зі срібного дроту різного діаметру і форми та дорогоцінних каменів. Для королів я обрала намистини смарагду, для королев – рубіни, для слонів – сапфіри, для коней – рожеві опали, для тури – ларімари, а для пішаків обрала натуральні перлинки. В основах фігурок я використала чорні та срібні гематити, щоб відрізнялися фігури гравців. А також дерев'яні основи так само є срібні і чорні, і знизу підклеєні бархатною тканиною. А саму дошку виготовили на моє замовлення майстри фірми Elaine Elight. Ці шахи не лише сувенірні, з ними можна поринути у захопливу гру.